Що, попрацюємо? Так, попрацюємо, попрацюємо. Стоп, це що? Це всі заяви на громадянство з початку війни? Ні, це тільки завчора. Хо. І тільки на пошту. А електронку я навіть боюся відкривати. Нічого собі, їм що, тут медом намазано? В сенсі? Ну, тут медом намазано, ти що, щось їв? А, то я наляпав. Ти даєш. А тим мухам після їхнього лайниця нашого медку захотілося. Так, наступний. Добрий вечір, шановні панство! Вітаю вас в цій чудовій залі! Ви що, москаль? Блін, йокрин баба, а як ви догадались-то, а? Та у вас же на лобі написано. Я москаль. О, да ладно. Не вірите? Ось, подивіться. Ось, подивіться. Це тільки москалі перевіряють. Нам розвідка ваше досьє принесла. Ми знаємо, хто ви. Смішно. Скажіть, я можу у вас отримати українське громадянство? Так, так. А чому ви вирішили отримати українське громадянство? Тому що Україна – це лани Широкополі. Це Дніпро, це круче. Що санкції замучили? Да. Зрозуміло. Давайте тоді класичну перевірочку. Давайте. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Україна. Понад усе. Путін. А давайте я ответ на этот вопрос дам после того, как вы мне дадите гражданство. Прокачанный ты, бачишь? А у вас, до речи, израильского громадянства немає? Навіщо воно мені, якщо я Україну люблю? Знаємо, як ви любите Україну. У нас тут таке написано, що майже всі ваші активи в Україні і знаходяться під арештом. Ну, це вже временно, навірно, правильно? Скажіть, а які у мене шанси отримати громадянство? Ну, зараз дуже складно, знаєте. Треба знати історію України, треба володіти українською мовою, а потім ще двобій з усіком. Кем? С этим боксером-чемпионом? Так, так. Блин. Ми жартуємо. Усіх зараз відпочиває після бою з Джошуа, тому битися будете з Кличком. Ви знову шутите, да? Ні, це приказ президента. Блин. Знов повівся! Отдають, отдають! Так, ну що, давайте до іспиту. Давайте, я готувався. Так, скажіть, чому саме вам ми маємо дати громадянство? Ну, тому що я допомагав Україні 10 лет. Цікаво, це як? Я крав деньги з російського бюджету. Це плюс. Це плюс. А де у нас гарантії, що ви те саме не будете робити в нашому бюджеті? Ну, давайте откровенно, у вас сейчас и красть нечего, там ничего нет. Это у вас там ничего нет, а у нас отрицательный профицит, как вы кажете. Да. Добро, а скажите, чей Крым? Ваш. Наш? Наш. Ваш. Украинский. То есть вы себя все еще ассоциируете с Россией? Крым – это Украина. Это правильно. Я пришел. Нет. Це не питання до тесту, це так, риторичне питання. Бо в Україні вже 70 років взагалі не стоїть питання, чий Крим. А стоїть питання, чия Кубань. Бачив його очі. Так, ну давайте. Ви до іспиту готувалися? Так, я готувався, звісно. Смотрите, сідниця, укрзалізниця, насінітниця. Це все, що ви вивчили? Капец, як все, я 3 місяці з логопедом займався. А потом еще 2 месяца со психологом, чтобы все это осознать, блин. А потом мне еще помощь хирурга понадобилась, когда я попытался сказать слово «педипригура». О, опять выскочило. Ох, и стараются они. Ой, как стараются. Да. Добре, тоді увага, перше запитання тесту на громадянство. Так, я готов. Так. Воно поки легке. Давайте. Про що йшла мова у 128-му випуску телемарафону? Дам підказку за 7.08. Помогли. Ну, ви знаєте, я так багато телевізору не смотрю.
Ну, це ж риторичне питання. Там казали про те, що рашисти отримали тягла від ЗСУ. Як у всіх інших випусках. Ага. Ну, треба уважніше бути. Перше питання – мінус. Ну, чого ж мінус? Давайте наступне. Виберіть зайве з переліченого. Давайте, я готов. Борщ, ага. Український хліб, угу. Сало, ага. І самогон. Хліб? Борщ? Сало? Геть з України, москаль некрасивий! Сало він брав, бачиш. Самогон? Получається, самогон. Та ну що ж ви так... Ну це ж просте питання. У цьому списку немає нічого зайвого. Він ідеальний. Це питання мінус. Добре, далі. Чим відрізняється борщ від щів? А, це я знаю. Борщ – це страва, а щі – це те, що відбувається, коли кастрюлю від борщу миєш. Правильно. В інтернеті прочитали? Ні, це мені бабушка розказала, вона мені із Полтави. О, бабуся з Полтави. Завдяки бабусі з Полтави ви отримаєте плюс 3 бали. О, так що я вже, можна сказати, отримав гражданство, правильно? Так, коли гарбуз на вербі виросте. А по срокам созрівання зорієнтуєте? Потому что я не силен в сельском хозяйстве. Минус один. Да что ж такое-то, а? И наступное питание. Ну, давайте. Что роблять с тещею на украинском весилле? Блин. Целуют? Бьют? Боже, что за народ такие, а? То вы что там сбоченцы все, чи что? Тещі на весіллі миють ноги. Блін. Мінус 2 бали. Ну, а чому 2 сразу, то мінус? Ну, я можу ще одне запитання поставити. Давайте. Чим саме миють ноги тещі? Водкою. Горілкою, мінус 1. Блін. Мінус 1. Наступне питання, воно музичне. О, давайте. Ува. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, ох, ох. Продовжіть. Бинц-бинц, бинц, тунч, тунч, тунч. Швинк, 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 швинк. I am Scatman. А, я понял, это какая-то песня из ТикТока, да? Це українська народна пісня. Пиршки по пиршки, пиршки по пиршки, пиршки по пиршки. Точка, точка, чуть, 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 чуть. Зараз тобі, а тя-тя, зробимо за такі відповіді. Мінус 2. Ну, подожди, ну давайте ще какой-то вопрос, ну, пожалуйста. Добре, тоді музичний бліц. О, давайте. Поїхали. Що відбувається, коли Галя несе воду? Коромисло гнеться. Вірно. Ага. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з морозом звела. Ой, мій милий, що ти від мене хочеш? Вареничків хоче. Ой, мій милий, вареничків хоче. Навари. Сама навари. Милая, милая, навари, милая, навари, йо-хо-хо, моя чорнобаївка. Ну, хіба що за Чорнобаївку плюс один. Плюс один. Так, гарно рухаємось. Давайте далі, пройдемося по біографії Іво Бобула. Кого? Ну, майже всі українці знають, хто такий Іво Бобул. Мінус один за це питання. Та ні, ну дайте дополнительний, я наверняка знаю, дайте дополнительний, ну. Добре, хто такий Степан Гіга? Левко Дурко. Вова зі Львова. Зев'йо. ТНМК. Да блин, я понял, вы издеваетесь просто надо мной. Вы берете случайные звуки и в случайные слова их соединяете. Погугли. А я погуглю. Сейчас я выведу вас на чистую воду. Блин, реально есть. Ну так и что. Минус. Ну что ж, не будем у вас затримывать. Ну, пожалуйста, ну я же готовился. Ну, дайте мне еще вопрос какой-нибудь. Дамо еще один шанс. Давай. Добре, что у нас скажут после слова «будьмо»? Гей. Та сам ты гей. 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 Эге-гей. Ге-ге-гей. Та ні, він ще й гей. Ну нафіг він... Ні.
Ну, все, минус. Ну, подождите, ну, пожалуйста, ну, я готовился даже, ну. А, добре, давай останнє. З візуалізацією питання. О, давайте. Угу. Ось тут. Що написано тут? Тишина. Там ти тишина, то шепшина. Що? Кожен українець знає, що це шепшина. Добре, ось цю картинку, подивіться. Что, ребус какой-то? Сердечко, флаг, стрелочка, солнце и сердечко. Дам подсказку. Це вірш. О, дуже вам дякую. Сердечко, флаг, стрелочка, солнышко, сердечко, стрелочка, пук. Ой, такой листики, нарядочки, писюшки. Идите додому, я вас прошу. Мы не дамо вам громадянство. Да ну я ж вижу, что вы издеваетесь надо мной просто откровенно. Выдумали какую-то ерунду, ну. Та будь кому зараз позвони, він скаже, что то шепшина. А то, что за вирс. Будь-яка дитина навіть знает. Ага, рассказывайте давайте. Давай, давай, кажи, будь-який номер. А, любой, да, вот пожалуйста. 050. Це гарно, что я все встиг записати. Так. Алло, доброго дня, слава Україні! Героям слава! А ви можете це прочитати? Шипшина! Ось! А є у вас там діти? Є. Ага. Питає. Діточка, а ти можеш прочитати це, цей вірш? Ні. А, я ж казав, говорив. Заткніть, будь ласка, цього москаля і піднесіть малюнок ближче, бо зв'язок поганий. Ага. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води. У годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, квітучу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. О, дякую! Додала, бо дуже сильно. Нічого, дякую, дякую! Молодець, ай, молодець! Ой! Ой, обычный стишок, стишок любой, может, даже я могу стишок. Будь ласка. Ой, пожалуйста. Украина – це лани широкополі, це Дніпро, це круче. Це ми вже чули, а що там далі? Русский паспорт не хочу, украинский лучше. Ні. Все, до побачення, наступний. Ви не отримуєте громадянство. Що ви робите? Хто не скаче, той москаль! А я до утра буду скакати, поки ви мені гражданство не дадите, понятно вам? Так скачіть звідси, скачіть! Ми не дамо вам громадянство! Ви не розумієте українську душу, все, до побачення! Хорошо, попробуємо по-другому. Може бути, договоримося? Відкривайте. Так це вже зовсім інша справа. Так, давайте фотографуватись. А я думав, у вас по-чесному. Мені улыбаться, щоб я щасливий був, так? Так. Оп, ти на паспорт. Дякую. Так, давай. Так, зараз все оформимо. Клеїм. Тут вклеїм. Так, ось. Угу. До речі, ви в курсі, що у вас не повинно бути будь-яких інших паспортів? О, так, так. Смотрите, я все прекрасно розумію. Одну секунду. О! Вот, берем и оттак тебе. А, или надо было съесть. Можно было просто выкинуть. Але мені подобається ця процедура, треба її зробити офіційною. Так, давайте підпись. Ось ага, це я знаю, це смішно. Підпись десь. Пожалуйста, підпись десь. Ну що ж, ми вас вітаємо, вітаємо. Сьогодні ви отримуєте паспорт громадянина України. О, благодарю. Вернуться мої активи. Хлопці, заходьте, будь ласка. Що? Подождіть. Що ви робите? Вас затримано за дачу хабаря нам при виконанні своїх службових обов'язків. Подождіть. Ну я же гражданин України. Ну! Тому і судити вас будуть по законах України. До побачення! Ні! Україна – це лани широкополі! Це Дніпро, це круті! Ну що ж сказати, куме?
Я думаю, що ще тиждень, і ми притулу переженемо. Так точно. Пішли далі. Пішли наступний! Далі. Наступний! Дізель-шоу.